Вже не перший місяць триває розгляд справи щодо обвинувачення начальника ДАБІ у Рівненській області Ігоря Мічуди у незаконному вимаганні та одержанні хабара у розмірі 400 тисяч гривень. На минулому засіданні прокурор почав зачитувати обвинувальний акт. Завершити мали 7 грудня. Проте судовий процес не відбувся через відсутність одного з суддів. У зв'язку з тим, що один з колег прибуває на лікування, суд не може все ж таки розпочати розгляд даного кримінального провадження та буде відкладати на іншу дату. Ігор Мічуда говорить, мав надію, що зрушення з мертвої точки сьогодні не зупиниться, проте життєві обставини склались по-іншому. Я думав, що хоч сьогодні вже розпочнеться справа сама по суті, що закінчать читати обвинувальний вирок. Ми погодимось з тим, що ми не погодимо, заявимо те, що ми з цим не згідні, і розпочнеться справа по суті. Ну, але всі ми люди, на жаль. Тут нічого не вдієш. Засідання було перенесене на 24 грудня, проте допоки невідомо, чи з'явиться на нього третій суддя. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.